Ось яке море, без кінця і краю, на піщаний берег хвилі набігають. Перестане вітер на море сваритися, стане видно, хто там на глибині таїться. На дні пісок м'який, як вата, ось під водою навпростець пливе медуза пласкувата, слизька, м'яка, як холодець, а там дельфіни в синіх плесах пливуть спокійні череді, неначе чорні колеса перевертаються в воді. А ось в'юнкими та бунками маленькі рибки мерехтять. Є риби різні у воді, товсті, маленькі і худі. Дрібненькі рибки, малюки, а є великі от такі. Є войовничі із мечами і з довжелезними хвостами. Є риби срібні золоті, є дуже мудрі і пусті. А рослини під водою без коріння всі ростуть, огойдаються течією та в каміннях застряють. Виліз з річки боком краб, не повернеться ніяк. Краба хвиля розвертає, ніби жмурки з крабом грає. Вже сонечко в море сіда, в тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем мерехтять, мов блискавка з темної тучі.